Друзі, вітаю! На ваші численні прохання ми зробили лот з однієї одиниці суповарки-блендера Russell Hobbs, за допомогою якого приготування корисних домашніх страв стає вкрай простим заняттям. І з легкістю приготую вам супи, смузі та соуси. Суповарка-блендер має в своїй основі нагрівальний елемент. Вибір із 8 програм – це традиційний суп, крем-суп, різноманітні соуси, варіння на пару, приготування смузі, перемішування, подрібнення льоду і імпульсивний режим, або ж вибираєте ручне керування. Це дозволить вам зранку приготувати освіжаючі та бадьорі смузі за допомогою функції блендера, а вдень або ввечері – смачні супи, використовуючи подвійний функціонал термічної обробки продуктів та змішування. Приготування супів відбувається у два етапи – безпосередньо термічна обробка інгредієнтів та цикл змішування. Немає необхідності готувати в каструлі чи на сковорідці, чекати, доки продукт охолоне, пересипати інгредієнти. Суповарка-блендер вкрай проста у використанні. Просто виберіть потрібну програму та натисніть кнопку «Старт». Має міцний корпус, який легко очищається, кувшин із нержавіючої сталі із захисним блокуванням та з'ємною кришкою для додавання інгредієнтів. Є підтримка тепла після приготування. Блендер може готувати до 1,75 літри холодних інгредієнтів або до 1,4 літра гарячих супів. Потужність мотору – 400 Вт, потужність нагрівального елементу – 800 Вт. Замовляйте даний товар у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Бажаємо всім вдалих покупок. Дякую за увагу!